До Дніпра прийшла справжня зима і місто стало. Особливо це зранку відчули дніпряни, які добиралися з лівого на правий берег. Люди мусили просто виходити з автобусів і рушати пішки. У мерії кажуть, комунальники працювали зранку, вивели на дороги більш ніж сотню одиниць техніки, посипали та розчищали шляхи та тротуари. Але завірюха зводила на нівець роботу і знову кривала білим простирадлом місто. Як Дніпро переживало цей сніжний вівторок, далі Олександр Тущенко розкаже. Штовхають правоохоронці, штовхають пасажири. Зранку Дніпро накрив сніговий циклон. Поривчастий вітер та снігопад, дорога і тротуари перетворились на сніжне місиво, а на шляхах утворилася суцільна пробка. Я так бачу, всі зараз стараються потихонечку. Слава Богу, нас мало тих, хто лихачить. Зараз думаю, їхати чи не їхати. Тому що так ребята говорять, що пробки дуже багато. А не боїтеся їздити в таку? Ну воно ж слизько і... Ну є трішки, ну як треба. Куди ж тут дінешся? На роботу вчасно змогли дістатися ті, хто вийшов з дому до 8:00. Інші ж кілька годин тяглися в заторах. Та гумору деякі пасажири не втрачали. І навіть в Армагеддоні шукали позитив. Отаке стихійне лихо сталося. Хто ж його знав, що такий сніг ліпитиме? І ще й туман. Так напишіть Богу скаргу. Хотіли новогодні погоди, натє, розпішитесь. А ти де, посередині? А я ще до мосту не доїхала. Хорошо, що хоч ми не одні стоїмо у пробки, а весь город. Весь город стоїть. Непонятно, де ті дороги чистять. Це види з вікна снігопробиральної машини, яка, як і більшість цього дня, опинилась у заторі. Комунальники стали до роботи ще з 5:00, кажуть у міськраді. На дороги виїхала більш ніж сотня одиниць техніки. Та проти них були погода, затори і припарковані на узбіччях автівки. Такі погодні умови, що схожі на Армагеддон, синоптики прогнозують на Дніпропетровщині принаймні найближчі 2 дні. Рятувальники тримають руку на пульсі. Найскладніше, що ми передбачаємо, це вологий мокрий сніг, в подальшому який може призвести до обривів електропередач, електропроводів, знеструмлення. Ми сподіваємося, цього не трапиться. Вночі у нас знову ми очікуємо на такі ж погодні умови сніг, невеликий заморозок, там 7-8 градусів морозу, за попередніми даними. Потім знову йде така, як трошки відлига буде. Це небезпечно, оскільки дороги будуть перетворюватись на каток. Та не всім містянам погода зіпсувала плани. Хто живе поряд з роботою, просто насолоджувався снігом. Я просто живу рядом, і тому я 2 квартали в одну сторону, квартал в другу сторону, і якби пішком все це діло, без прив'язки транспорту було доволі замечательно. 20 минут, я на роботі. І поки дорослі нарікали на негоду, для малечі такий сніг – справжній рай. Замечательная погода, очень нравится. А я смотрю, что вы ребенка вывезли. Да, мы катались в парке. То есть для водителей не очень удобно? Для водителей не очень, а для детей просто самое лучшее. Через негоду сьогодні деяким працівникам дозволили піти з роботи раніше, а хтось навпаки вирішив не ризикувати і лишився ночувати на робочому місці. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Сергій Макаров та Роман Івашинов. Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».